Всі питають, чи може штучний інтелект написати книгу? Чи існує в природі ця клята магічна кнопка «Зробити шедевр»? Натиснув і ти новий Стівен Кінг. Я вам зараз відповім, і відповідь вам швидше за все не сподобається. Але спочатку дозвольте відмотати плівку трохи назад, туди, де не було ніякого штучного інтелекту, а був лише пульт і багато ілюзій. Колись у минулому житті я працював на студії звукозапису. До нас часто приходили музиканти, і молоді, і амбітні. Вони заходили в апаратну, дивилися на величезний мікшерний пульт, на ці сотні ручок, лампочок, фейдерів, і в їхніх очах читалося одне німе питання. «Чувак, а де тут кнопка «Хіт»? Натисни її, щоб воно качало, і ми поїхали забирати Греммі». Але я знав правду. Жодної магічної кнопки не існує. Весь звук, він ось тут, в пальцях. І ось тут, і тут. Там не було магії, там був інший секретний інгредієнт. Ми називали його грубо, але чесно, жопо години. Ти сидиш, ти слухаєш, ти крутиш, ти помиляєшся, ти починаєш знову і так поки не зазвучить. Коли я почав мріяти про письменництво, я чомусь думав, що тут буде інакше. Я думав, це ж творчість, тут головне це бурхлива фантазія. Ти просто відкриваєш ноут і сюжет лється рікою, як пісня. Ага, щас. Реальність приготувала мені дещо інше. І перший ляпас я отримав ще в школі. Писати я хотів завжди. Перша спроба була у 8 років, оповідання про лисичку. Мило, наївно, це був мій перший, так би мовити, лагідний тиць у велику літературу. Але справжній екшен почався в школі. Задали нам написати твір про професію мрії. Всі пишуть про лікарів, вчителів, а я пишу трилер. Я написав історію про пілота невеликого літака. Екстремальна ситуація, двигун відмовляє, героїзм, напруга. Я вклав туди все, що знав про голлівудські блокбастери. І не тільки голлівудські, це початок 90-х. Я думав, все, це відмінно з плюсом. Приходжу забирати зошит, а там задовільно. Я підходжу до вчительки. Чому? А вона дивиться на мене поверх окулярів і каже: «Я не вірю, що це написав ти. Це занадто доросло. Ти звідкись списав». Зацініть іронію. Я написав настільки добре, що отримав погану оцінку. Це був мій перший урок. Нікого не гребе твоя фантазія, якщо в неї не вірять. Але я був впертий. Я виріс, став стоматологом. Так, серйозно, зуби, бормашина, хірургія, оце все. Але мрія писати свербіла сильніше, ніж пульпіт. Я вирішив, досить ігор, час писати справжній роман про піратів. І ось тут мене зламала одна англійська церква. До речі, це все було до виходу піратів Карибського моря. Про них тоді ніхто навіть не знав. Тому ідея була нормальна. Отже, я виріс, став стоматологом, лікував людям зуби, але в голові замість каріусу були абордажі та скарби. Я почав писати свій опус магнум, книгу про піратів. Підхід був серйозний, ніяких лисичок, екшен, погоні, порох. Сюжет був геніальний, як мені здавалося. Героям тікають від переслідування десь в Англії, забігають у стару церкву, щоб сховатися, і, користуючись нагодою, вирішують її трохи пограбувати. Класика жанру. Я пишу цей фрагмент, скидаю своєму хорошому знайомому, щоб він оцінив динаміку, а він читає, замість того, щоб сказати «Вау, який поворот!» пишеть мені.
Слухай, а що це за церква? Вона англіканська, чи це протестанти? А якого століття забудова? Де в них вівтар стоїть? Бо якщо це католики, то вони побігли ліворуч, а якщо пуритани, там взагалі все інакше. І я кажу, та яка різниця, їм просто треба сховатися, а він... Ні, чувак, так не піде, ти маєш знати контекст, інакше це не література, а халтура. І тут я зрозумів, що я влип. На дворі початок нульових, нормального гугла ще нема, Вікіпедії нема, у мене на полиці стоїть, увага, велика радянська українська енциклопедія. Я відкриваю цей том на літеру С. Шукаю англійські церкви 17 століття, а там Радянський Союз. Ну, ви зрозуміли, дуля з маком. Я стоматолог, я точно знаю, скільки каналів у шостому зубі. Я ще й музикант, пишу пісні, знаю там музику, де змітал вся фігня. Але я поняття не маю, чим відрізняється пресвітеріанець від гугенота в плані архітектури. Щоб написати цю одну нещасну сцену, мені треба було закінчити історичний факультет, а не медичний. Я вперся в стіну під назвою «Недостатня експертність». І мій піратський роман пішов на дно, так і не вийшовши з гавані. Тоді я зрозумів одну річ. Реальність – це пастка. Ти не можеш просто вигадувати реальний світ, тебе загризуть експерти. Я здався. Я кинув піратів і втік туди, де ніхто не спитає за архітектуру церкви. Я втік у фентезі. Там я сам собі бог, сам собі архітектор. Здавалося, бо ось воно рішення, пиши драконів і не парся. Але життя вміє підкидати сюрпризи, які не пропишеш у жодному фентезі. Перемотуємо плівку вперед. Осінь 2021 року. Я в повній дупі. Скажу, як є. Мій музичний гурт став на паузу, ми записали альбом, але грошей на промо немає, концертів немає. Мама померла 1,5 роки тому. Я лишився сам. Я лежу на дивані. Дивлюсь на книжкові полиці і думаю, ну що далі? Все життя лікувати зуби або створювати відосики для дистанційного навчання, які я вже ненавиджу. І тут флешбек. Згадав я колись давно, мама спитала, сину, а чим би ти хотів займатися, якби не стоматологія? Я тоді, не задумуючись, бовкнув монтувати аудіокниги. Тоді в нульових це здавалося ідеальним планом. І я подумав, а чому ні? Книг у світі мільйони, голос є, досвід відеомонтажу, 5 років робив навчальні ролики для універу, теж є. Це був мій рятівний круг. Я створюю YouTube канал Master of Dreams, якщо хтось пам'ятає. Починаю з Макса Фрая, мого улюбленого. Але ж хочеться розвитку. Хочеться, щоб канал злетів. Я роблю помилку новачка. Я вирішую хайпонути. Я закидую на канал аудіокнигу «Гаррі Поттер». Розвиток справді стрибнув, перегляди полетіли вгору, але недовго музика грала. Буквально за пару тижнів прилітає сова від Поттермор. Скарга, страйк, блокування, мій канал знищили миттєво без розмов. Ні здрасті, ні, будь ласка, видаліть, просто червона картка. Це був другий урок, на чужому багажі далеко не заїдеш, але я був впертий, або дурний, або просто не мав вибору. Я не здався, я зрозумів помилку. Створив новий канал «Королівський бібліотекар», власне, ми зараз на ньому. Вирішив робити все по-чесному і якісно. Сам озвучую свого улюбленого Макса Фрая. Сам пишу музику, аудіо, супровід, все. Згадав студійне минуле. Я вкладав в це душу, реально. Лютий 2022 року.
Я тільки виклав перші глави, і тут почалося повномасштабка. Ви коли-небудь пробували записувати добру, затишну казку, коли у ваше вікно може прилетіти РЗСВ? Це, такий собі АСМР, я вам скажу. Довелося їхати, евакуація, чуже місто, потім взагалі село забите. Але я впертий. Або це був мій спосіб не збожеволіти, хто знає. Я продовжував записувати. На коліні, під ковдрою, щоб заглушити ехо. В порожній кімнаті, звуки з вулиці. В мене немає мікрофонної стійки, мікрофон тупо на столі лежить. А люди слухали. Їм це було потрібно. Це був острівець спокою в океані жаху. Коли мені прислали сповіщення, що хлопець написав, що він слухав ці книги в евакуаційному потягу, я зрозумів, що я роблю це не просто так. Здавалося б, гірше бути не може. Але тут на сцену виходять вони, Азапі, борці за авторські права. Канал ріс, мабуть, став надто помітним. Одного ранку я прокидаюся, відео заблоковане, страйк, знову. Я намагався пояснити, що це війна, що це терапія для людей, але закон є закон, ні здрасті, ні попереджень, просто червона картка. В цей момент мене накрило остаточно. Я зрозумів, я знову будую замок на орендованій землі. В будь-який момент прийде власник і вимкне світло. Неважливо, як круто я озвучую, неважливо, скільки душі я вкладаю текст на мій, права не мої. У відчаї я зрозумів, єдиний вихід, щоб мене не забанили, я маю озвучувати своє. Але що своє? Я стоматолог, я звукорежисер, я музикант, я хто завгодно, але не письменник. І тут я згадав про свій старий план втечі. Я вирішив, буду писати фентезі. Там не треба знати історію церков, там ти сам собі Бог. І якраз в цей час світ почав говорити про нього. ChatGPT. Я подумав, ось воно. Зараз я скажу йому, напиши шедевр. І він це зробить за мене. Я відкриваю чат, пишу, напиши оповідання про хлопця на ім'я Саймон. І він видає мені, це було, щось, це кілька абзаців, там, сторінка десь, але текст в стилі Саймон пішов у ліс, пережив багато пригод, знайшов нових друзів, повернувся додому і жив довго і щасливо. Я сиджу і думаю, серйозно? Це було схоже на вправи Джанні Радарі для дітей. Ось тобі схема, хлопчику, придумай решту сам. Це був скелет, сухий мертвий скелет без грама м'яса. Я зрозумів, кнопка шедевр зламана, ще її писати не вміє. Я знову сів писати сам. Я почав свій проект «Сфера води». Мій власний світ, мої правила, написав вступ, переписав, ще раз переписав, домучив 1,5 глави і впираюся лобом в стіну. Герої сидять у банку, чекають на злодія. Місто біля моря, атмосфера напружена, і тут мене наздоганяє привид тієї самої англійської церкви. Тільки тепер проблема називається гроші. Як називають гроші в моєму світі? Корона – плагіатна фрая. Гульден – нудно. Золотий – банально. Я сиджу, сюжет стоїть, герої завмерли в банку і чекають, поки я народжу назву монети. Я розумію, що це тупик. Я не можу рухатись далі, бо мені не вистачає детальки. Пауза сягнула, там майже рік тягнулася. І тоді я вирішив дати ще й другий шанс. Але цього разу я змінив підхід. Я не просив його написати за мене. Я попросив його подумати зі мною. Я пишу промпт. Слухай, є місто біля моря, живуть мореплавці. Як можуть називатися їхні гроші? Дай мені варіанти, виходячи з морської тематики. І тут
почалася магія. Він не почав писати дурню про «Жив довго і щасливо», він видав список. Там було багато, але я вибрав «Морська дюжина», це як дрібна монета, і CVR, як основна монета. І він мені не просто назви видав, він розклав мені курс, скільки дрібних чаяк в одному CVR. Бам! Пазл склався. Я взяв CVR, вставив в текст, і сцена полетіла. Я дописав другу главу, потім третю вже разом з штучним інтелектом. Бар'єр впав. Після історії з монетами я зрозумів, головний принцип – книгу не можна згенерувати, але її можна збудувати. Я перестав ставитись до штучного інтелекту як до автора. Я почав ставитись до нього як до муляра. Я даю йому контекст, це фундамент, я пояснюю йому світ, а потім він починає класти стіну. Я не кажу йому «напиши главу», я кажу «дивись». Ось сцена, герої заходять в банк. Вони нервують, бо в кишені вкрадений ключ. Охоронець дивиться підозріло, діалог має бути коротким, рваним, пишемо цей блок. Він дає варіант. Я правлю, якщо там мені щось не подобається. Або ще раз ми це все переписуємо. Я ставлю свою цеглину, він накладає розчин. Я ставлю ще одну, він рівняє ряд. І раптом виявилося, що так я можу писати в 10 разів швидше. І головне, я не застрягаю на тому, як називаються кляті монети. Тож повернемось до питання, з якого ми почали. Чи може штучний інтелект написати книгу? Моя відповідь – сам – ні. З вами – так. Він не замінить вашу фантазію, він не замінить ваш біль, ваші спогади, вашу душу. Без вас він видасть суху «Саймон пішов у ліс», пережив багато пригод. Але він може стати тим напарником, який знає назви всіх церков світу, пам'ятає всі валюти і готовий працювати о 4 ранку без кави і перекурів. Це не милиці для безталанних, це екзоскелет для тих, хто хоче бігти швидше. Але не думайте, що все було так гладко і солодко. Це зараз ми з штучним інтелектом друзі, я його зву штурман, він мене капітан. А на початку ми воювали. Я кричав на монітор, я матюкався. Він видавав мені повну нісенітницю. Я намагався пояснити йому душу персонажа, а він писав мені поліцейський протокол. В наступному відео я розкажу вам, як я посрався зі штучним інтелектом. І як саме в цій сварці з глюків і моїх нервів народився він, кіт-рокер Шредді, персонаж, який став живішим за багатьох людей. Ми поговоримо про те, як створювати героїв, в яких закохуються, і як змусити бездушну машину писати з гумором. Підписуйтесь, бийте в дзвін, щоб не пропустити бійку з роботом. З вами був містер Саймон. Пишіть свої книги. Тепер у вас немає виправдань. Дяка-дяка. Побачимось.